842-га доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І з якими ще країнами вдалося підписати безпекові угоди? Та на яких умовах кремлівський диктатор начебто готовий припинити війну? Про це й не лише розкажу впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька, і це ТСН. Сьогодні обмеження електроенергії діють із 14-ї години, а не з 18-ї, як повідомляли раніше. В «Укренерго» перерахували обмеження на сьогодні, повідомили у «Ясно». Відключатимуть електрику до 22-ї години вечора. Головна причина відключень – наслідки останніх ракетних ударів ворога по українських електростанціях. Через значні пошкодження кількість генерації знизилася. Для подолання дефіциту енергії, але для усіх українців її все ж недостатньо. Виходячи з ситуації, зима буде складною, каже гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Треба готуватись, виходячи з того, що буде 5-6 годин світла на день. Але в серпні місяці, наприкінці серпня місяця, треба оновити прогноз, тому що ми будемо розуміти всі разом, скільки у нас наявної генерації всередині. Запеклі бої вздовж усієї лінії фронту. Найгарячіше на Покровському напрямку. Як повідомляє аналітичний ресурс Deep State, ворог, вочевидь, зайшов у Новопокровське на північний захід від Авдіївки. Також окупанти просунулися біля Роздолівки, що на Донеччині. Тривають бої навколо Глибокого та Нововодяного. Водночас є успіхи і у ЗСУ. Аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри, зафіксували, як на Харківському відтинку наші бійці проводять контратаку та відбивають позиції вздовж Берелому, що на південний схід від Глибокого. Також це підтверджують кадри підрозділу «Хартія». На них нацгвардійці відбивають ворожий штурм і закріплюються у Глибокому. Важкою ситуація залишається на Краматорському напрямку. Окупанти продовжують піхотні атаки поблизу Калинівки, Андріївки та у східній частині Часового Яру, намагаючись прорвати нашу оборону. У Генштабі запевняють, ЗСУ тримають позиції і не допустять просування ворога вглиб нашої території. У Станіславі на Херсонщині росіяни скинули вибухівку із безпілотника на місцевих жителів. 54-річний чоловік загинув, його односелець контужений. Шестеро поранених у Селидовому на Донеччині. Там окупанти скинули авіабомбу на житловий квартал. Іще трьох людей росіяни поранили у Кураховому і Торецьку. За добу по Донеччині гатили понад 2000 разів, пошкодили 57 цивільних об'єктів. Двоє поліцейських та цивільний поранені у Куп'янську на Харківщині. Поруч зі службовою машиною влучив FPV-дрон. Під обстріл потрапив також автобус. Пасажири не постраждали, а по селу Бугаївка росіяни били з авіації. Там поранено місцевого жителя. Соціальний автобус став мішенню для ворожого FPV-дрона і на Сумщині. В салоні було 20 людей, троє з них зазнали поранень. 300 ударів із усіх видів зброї витримало прифронтове Запоріжжя, пошкоджене людське житло. На Миколаївщині росіяни із Кінбурзької коси обстріляли Очаків, там горіли бази відпочинку. Жалоба у Кривому Розі. Місто на Дніпропетровщині вшановує 9 загиблих унаслідок ракетного удару. У середу надвечір росіяни поцілили «Іскандером» по житловій забудові в середмісті. Сьогодні прощаються із жертвами атаки, зокрема, із Артуром Покутнім. Він активно займався спортом і збирався піти до війська, розповіли друзі. Його мати у соцмережах поділилася останніми повідомленнями до сина, коли після вибуху іще сподівалася знайти його живим. Поранених унаслідок удару вже 37, серед них 5 дітей. У лікарнях лишаються 15 потерпілих. За життя 3 борються медики. У місті побито понад 40 житлових будинків, а також навчальні заклади. Про російський терор і встановлення справедливого миру для України. Президент Зеленський під час візиту до Італії зустрівся із Папою Римським. Володимир Зеленський подякував Франциску за молитви за мир для України, гуманітарну допомогу і зусилля із повернення викрадених Росією українських дітей. Під час зустрічі обговорили також формулу миру, очікування від глобального саміту, який почнеться у Швейцарії уже завтра, та роль Святого Престолу у встановленні справедливого і сталого миру для нашої держави. В Італії Володимир Зеленський був присутнім на саміті лідерів Великої Сімки. За його результатами стало відомо, G7 перерахує Україні 50 мільярдів євро прибутків від заморожених російських активів. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні пояснила процедуру, як саме вони направлять Києву ці кошти.
Я можу підтвердити, що ми досягли політичної домовленості про надання Україні додаткової фінансової підтримки в розмірі близько 50 мільярдів доларів до кінця цього року через кредитний механізм, для погашення якого можуть бути використані надприбутки від російських активів, закріплених у наших юрисдикціях. Ми говоримо не про конфіскацію цих активів, а про відсотки, які нараховуються з часом. Одразу дві безпекові угоди були підписані з Україною на полях саміту Великої Сімки. Мова йде про Сполучені Штати та Японію. Із тамтешнім прем'єром Володимир Зеленський погодив документ, за яким у цьому році Токіо надасть Києву 4,5 мільярди доларів допомоги. Також там прописана безпекова, гуманітарна та фінансова підтримка та на 10-річний термін. І Джо Байденом підписали документ, який Володимир Зеленський назвав історичним і таким, що виводить відносини країн на рівень справжнього союзництва. У документі прописані деталі щодо озброєння, яке отримуватиме Київ. Президент США запевняє, 5 країн уже пообіцяли поставити Україні додаткові системи ППО. Все, що в нас є, іде в Україну. Іншим доведеться почекати, сказав він. І власна кореспондентка ТСН США Ольга Кошеленко проаналізувала документ і готова розповісти подробиці. Безпекова угода між Україною та Сполученими Штатами розрахована на 10 років, але її дія може закінчитися раніше, якщо Україна вступить до НАТО. Адже вона є проміжною або, за словами президента Зеленського, мостом до Північно-Атлантичного альянсу. Вона стала 15-ю безпековою угодою, яку Україна підписала зі своїми партнерами. У тексті зазначається, що спільною метою є справедливий мир для України. Тож Сполучені Штати зобов'язуються сприяти обороні і озброєнню України, але не воювати на її території, а також навчати військових, обмінюватися розвідданими, накладати санкції на агресора та сприяти економічному відновленню нашої держави. Україна, у свою чергу, обіцяє провадити реформи, спрямовані на прозорість та підзвітність. За загальними юридичними формулюваннями, каже президент Зеленський, стоять конкретні зобов'язання щодо постачання зброї. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Президент Сполучених Штатів на прес-конференції поділився хорошими новинами. Є домовленості щодо нових систем протиповітряної оборони «Патріот» для Києва. І на репліку президента Зеленського, мовляв, вони опиняться в Україні не завтра, Байден уточнив, деякі відносно швидко. Наразі ми отримали зобов'язання від 5 країн щодо батарей «Петріот» та інших систем протиповітряної оборони, а також повідомили тим країнам, які очікують від нас систем протиповітряної оборони, що їм доведеться почекати. Все, що у нас є, йде в Україну, поки не будуть забезпечені їхні потреби. І тоді ми виконаємо зобов'язання, взяті перед іншими країнами. CNN із посиланням на джерела в уряді зазначає, юридичний статус угоди такий, що вона не обов'язково до виконання наступним президентом, якщо ним, наприклад, стане Дональд Трамп. Водночас заступник глави Офісу президента України Жовква в коментарі «Європейській правді» сказав, що угода таки буде юридично зобов'язуючою і її винесуть у Конгрес Сполучених Штатів для голосування. Формально це не буде ратифікацією, але, за словами чиновника, таким чином угода отримає політико-правову підтримку з боку Конгресу. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1, Марафон, єдині новини. Нові заяви кремлівського керманича. У переддень швейцарського мирного саміту Володимир Путін висуває свої вимоги щодо припинення бойових дій. На відміну від попередніх тез, тепер диктатор хоче відведення українських військ з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей по адміністративних кордонах. Окрім того, ми маємо відмовитися від вступу до НАТО. І нібито тоді росіяни готові не просто тимчасово припинити вогонь чи заморозити конфлікт, а остаточно завершити бойові дії. Серед вимог також повне скасування санкцій проти Росії. В МЗС України відповіли, що поява маніпулятивних заяв Путіна саме за день до початку саміту миру свідчить про те, що Росія боїться справжнього миру. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що Путін озвучив лише стандартний набір агресора, який ми вже чули багато разів.
Вони наголошують, дивіться, на яких речах. Давайте так, ми не можемо військовим шляхом забрати вашу територію в повному обсязі, тому ви маєте їх добровільно нам віддати. Друга складова, ви маєте добровільно відмовитись від внутрішньої і зовнішньої суб'єктності, ну, тобто ніякого суверенітету у вас не буде. Третя складова, ви маєте відмовитись від самозахисту, тому що ви не можете вступати в будь-який альянс і не можете мати повноцінну армію. Найбільш таке, знаєте, анекдотичне, це пропозиція Путіна. Давайте так, ми їх там вбивали, а західні країни знімуть санкції проти нас в повному обсязі. Всі ці умови так чи інакше виглядають як спроба примусити, ультимативно примусити Україну до капітуляції, що після 2 років і 3 місяців війни виглядає, м'яко кажучи, дивно, але повністю характеризує психотично змінений стан суб'єкта Путіна, ну і його оточення. Величезний затор на виїзді із Києва. Причина – перекритий аварійний міст через притоку річки Десна, через загрозу обвалу. Відтак, водіям доводиться об'їжджати із десяток кілометрів. Коли міст можуть відкрити і чи видно кінець затору, запитаємо у кореспондента ТСН Олександра Романюка. Він якраз зараз там на місці події і можемо поспілкуватися наживо. Тож, Саша, чи є якісь шляхи скоротити маршрут? Розповідай, що ти бачиш довкола і які версії розповідають водії. Соломія, от зараз ми знаходимося на дорозі, яка веде до села Хотянівка у Вишгородському районі. І зараз проїхати тут можна досить вільно, хоча таку картину тут спостерігати можна далеко, не завжди, принаймні цього тижня. Нагадаю, що на початку тижня тут перекрили аварійний міст. І щоб, наприклад, сьогодні дістатися до міста зйомці, ми витратили майже 1,5 години, 2 кілометри з оператором йшли пішки, щоб зафільмувати оці всі гігантські затори, які були по дорозі. Ну і, власне, можу сказати, що все це викликано тим, що міст було пошкоджено ще 2022 року під час бойових дій на Київщині, але після того, як Київщина була деокупована, міст тимчасово відремонтували, але повноцінних ремонтних робіт не провели, машини їздили ними, ну і фактично за цей час він зламався повністю. Зараз він не функціонує, він закритий, туди не пускають нікого, натомість поруч із мостом зробили таку спеціальну понтонну переправу, от тільки одна проблема, вона працює лише у одну сторону. Тому весь рух, який веде у цьому напрямку, він відбувається за 2 різними системами. З 5 ранку до 7 тут відбувається реверсний рух, 15 хвилин в одну сторону на Київ, 15 хвилин в іншу з Києва. З 7 ранку, для того, щоб розвантажити рух, і до 10 весь потік пускається лише до столиці, потім упродовж дня так само йде реверсний рух, і уже ввечері із 17 години і до 8 весь рух йде виключно із Києва. Тобто дістатися із Хотянівки до столиці уже цією дорогою неможливо. Власне, все це створює такі певні проблеми для місцевих жителів і особливо ускладнюється ситуація у ті моменти, коли лунає тривога і, наприклад, люди не можуть потрапити на дамбу, тоді автомобілі збираються і вибудовується шалена черга. Нам вдалося поспілкуватися із частиною людей і пропоную послухати, що вони нам розповіли. Після тривоги тут взагалі я вже стою, скільки, час 20, самого вижрала, час 20 я вже стою. Ще чекати хвилин 10, пропустять, вже буде рух з 5 годин вже до 8 з Києва. Обіцяли по 15 хвилин пускати в одну і в іншу сторону, але нам здалося, що цей час не витримується. Хочу сказати, що насправді тут є об'їзний маршрут іншим шляхом, але він набагато довший, це фактично 50 кілометрів, тому небагато водіїв ним користуються. Але от відкритим залишається питання, що ж буде із мостом. Ми знаємо, що існує проєкт його реконструкції, закладені кредитні кошти, от тільки будівництво поки що не відбувалося і не зрозуміло, чи воно відбудеться. Ми надіслали запити у Міністерство інфраструктури, у Міністерство фінансів і у наступних випусках ТСН обов'язково розкажемо, яка доля буде чекати цей міст. Студія. Дякую, Сашко, за подробиці. Кореспондент ТСН Олександр Романюк був зараз з нами наживо і розповів про причини перекритого аварійного мосту через притоку річки Десна, ну і відповідно затори там.
Сучасний, реконструйований та допоможе у відновленні після тяжких травм. Басейн для фізичної реабілітації дітей відкрили в поліклініці столичного ОХМАТДИТу. Понад 30 років цей об'єкт був непридатним для роботи. Однак завдяки спільним зусиллям українських та закордонних меценатів, а ще керівництва фонду та лікарні ОХМАТДИТ, близько півтора року тому тут розпочали будівельні роботи. За цей час замінено труби, вентиляцію, а сам басейн обладнали спеціальним спорядженням, щоб можна було проводити фізичну терапію дітям, які зазнали тяжких травм або ж мають вроджені патології опорно-рухового апарату. Тож відтепер у такому басейні зможуть займатися маленькі пацієнти ОХМАТДИТу різного віку і абсолютно безкоштовно. І ми робимо безкоштовні реабілітаційні заняття для дітей тут в басейні. Бо дитина, яка втратила кінцівку, ну, вона мусить відновлюватись. Тут повністю сучасна інфраструктура з рекуперацією, вода з спеціальним очищенням, система вентиляції так само з рекуперацією. Більшість діток, які проходять у нас реабілітацію в поліклініці, то вони саме з патологіями опорно-рухової або ж нервової системи. Ми дуже щасливі, тому що наразі ми зможемо не тільки рекомендувати це нашим пацієнтам, а й надавати дані послуги. Послуги з гідрокінезіотерапії. Жодної закордонної краплі крові. У Міністерстві охорони здоров'я відзначили, що під час війни Україна жодного разу не зверталася по допомогу за донорською кров'ю до своїх закордонних партнерів. Тож у Всесвітній день донора крові дякують усім українцям за активну позицію. А щоб ще раз наголосити про важливість донорства, здати свою кров сьогодні пішли посадовці із міністерств і не лише. Кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже більше деталей. У першого заступника міністра охорони здоров'я міряють тиск. Це перевіряють, чи можна його допустити до здачі крові. Сьогодні Міжнародний день донора крові, і посадовець на власному прикладі хоче продемонструвати важливість донації. Один донор може врятувати три життя, констатують лікарі. Закордонні ж колеги дивуються. З початком повномасштабного вторгнення очікували, що Україна проситиме донорську допомогу, але цього не сталося. Да, дійсно, ми не отримали досі жодного компонента крові. І це ще один унікальний приклад, який дивує весь світ. За великої біди українці шикуються в черги до пунктів здачі крові. Медики ж просять робити донацію регулярно. Пишаємось вами. Це аплодують мешканцю Дніпра. Сьогодні він здав кров 794-й раз. За життя задонатив 650 літрів крові. Людям потрібна кров, і вона потрібна постійно, незалежно від того, є війна чи її немає. Люди травмуються і народжують, тому кров потрібна увесь час. За таку кровну віддачу пана Володимира внесли до Національного реєстру рекордів. Це сама велика кількість крові, яку здав українець. Ми дійсно можемо тільки уявляти, скільки життів він своїм цим чинком врятував. Щоби стати почесним донором, потрібно здати кров понад 40 разів. Марічка Падалко підрахувала, що їй для такого звання знадобиться років з 10. Свій шлях донорства вона лише не розпочала і стала амбасадоркою цього руху. Лікарі переказують, що кров, яку Марічка здала взимку, уже врятувала одного бійця. Я щоразу здаю кров з теплом у серці, усвідомлюючи, що роблю це для поранених воїнів та для цивільних пацієнтів. За часів, коли всі мають гуртуватися. Марічка поставила собі за мету 4 рази на рік здавати кров. І десь такого графіку дотримується 1+1 медіа. Ледь не щосезону, просто в офіс до нас приїздить бригада медиків. Я думаю, що це важливо і корисно. Мене гріє, що це чимось допоможе комусь. Привернути увагу до донорства на власному прикладі сьогодні взялися й посадовці. Першого заступника міністра охорони здоров'я після аналізів допустили здати кров. Декілька разів на рік здаю регулярно. Поруч з ним колеги з різних відомств. Кров одночасно здають представниці Міністерства внутрішніх справ. Ось там лежить і здає кров заступник міністра охорони здоров'я. А ось тут донація відбувається у представниці із казначейства. Найкращий спосіб долучитися до донорства, кажуть лікарі, це зв'язатися із центром крові у своєму регіоні і дізнатися про потреби. У майбутньому ж для оперативності та зручності обіцяють запустити своєрідний застосунок «Є кров». Інна Боднар, Андрій Хлус, Ольга Павловська, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Завдала збитків на майже 6 мільярдів гривень. Проте прокурор із Офісу генерального прокурора просить суд, так би мовити,
пробачити підозрювану в шахрайстві і звільнити її від кримінальної відповідальності за строком давності. Мова йде про Вікторію Ладну. Вона фігурує як свідок у так званій справі Коломойського, яку розслідує БЕБ. 10 років тому вона працювала у банку «Приват» і, за версією детективів бюро, була частиною схеми виведення готівкових коштів із цієї фінустанови. В серпні минулого року вона дала свідчення проти бізнесмена Ігоря Коломойського. Він отримав підозру і з вересня перебуває в СІЗО. Наразі його адвокати переконують суддів, що подія злочину не відбулася, гроші нікуди не зникали. Відповідними доказами є результати численних міжнародних аудитів банку та свідчення нинішніх керівників «Привату». Сьогодні слідство спробувало використати пані Ладну вже не як свідка, а як обвинувачену. Відповідно, суддя мала би визнати її винною, а потім звільнити відповідальності за строком давності. Пізніше це рішення мали використати вже проти Коломойського. В суд вона прийшла без адвоката, а роль захисника фактично виконував прокурор. Але суддя клопотання прокурора не задовільнила. Раніше адвокати Коломойського казали, що Вікторія Ладна тікає із додаткових допитів і стверджували, що на неї чинили тиск. Коли ми хотіли одночасний допит в нашій присутності Скрипник та Ладну, тому що там є суттєві протиріччя в їх показаннях, нам було відмовлено. Але ж, що я... Ладна набрала, сказала, що то все Скрипник, а по паперах це Ладна. Так, да, у нас є дуже суттєві протиріччя, суттєвіші. Але, я ж кажу, якщо ми кажемо до суті, сторона обвинувачення не може і не зможе підтвердити ту шкоду, яку вона зараз заявляє. Подивіться на перший допит Ладної, що в неї вдома ввечері прийшли 3 працівника СБУ та БЕБ і допитали її. Все добре, жодного тиску. Вона щодня записує кількість знищених ворогів, спаленої російської техніки, кораблів і збитих ракет. 98-річна Олена Органіста із Хмельниччини веде щоденник війни. Жінка моніторить усі новини, перевіряє зведення Генштабу. Усе знає про міжнародну підтримку і цитує Зеленського та Байдена. Списала уже не один блокнот. Для чого рахує і як чекає на перемогу? Довгожителька розповіла кореспонденту ТСН Валерію Кузнєцову. 1270. Пані Олені днями виповнилось 98. Попри поважний вік, жінка у своєму блокноті щодня ретельно записує усі зведення Генштабу про знищену живу силу росіян і їхню техніку. Танків стільки-то вже нема русських. Там машини, автомашини, резерви, засоби, ракети, артилерії, біла. ПТО, ну що тут собі, щось так от мені понадобилося. І скільки тих русських солдат вже, от сьогодні стільки-то, завтра стільки-то, відні маю. За новинами з фронту, пані Олена стежить по телебаченню і радіо. Інколи читає телеграм своїй племінниці. Щоденник почала вести одразу після повномасштабного вторгнення. Відтоді списала кілька блокнотів. Каже, так вболіває і підтримує наших захисників. Дуже мені больно. Вони так трудяться тяжко. Тільки подумати, що 7 тисяч танків, почти 8 тисяч. І самоліти, а кораблі? А ще у неї на столі велика мапа України. Під лупою роздивляється, де зараз тривають бої. Харків особливо, Суми, ну тут от ти, Краматорськ, Слов'янськ, Білозерка, Покровськ. Коли відволікається від новин, пані Олена в'яже, а ще пише мемуари і вірші. Найсвіжіший цитує нам. Після російського режиму наша Україна стала вільно виживати, бо ми народ український любимо працювати, та ще й пісні співати. Дитиною вона пережила Голодомор. Під час Другої світової у 16 років її вивезли на примусові роботи до Німеччини. Далі була важка праця у колгоспі, освоєння цілини у Казахстані. Про радянський режим у жінки лиш такі асоціації. Ні корові, ні свині, тільки Сталін на стіні. Бо тоді заставляли, щоб образів не було, а тільки портрет Сталіна. Все. Вже 7 років пані Олена живе з племінницею. Вона сама одинока, дітей в неї немає.
Сестра і її сім'я знаходяться на окупованій території ще з 2014 року. Захворіла, і я її забрала до себе. І так ми разом проживаємо. І разом стежить за новинами. Тітка Олена не пропускає і не забуває жодної політичної заяви, каже племінниця. Вона знає, куди Зеленський поїхав, що вирішили, з ким зустрілися. Що Байден сказав, де в Німеччині, ой, а щось там німці не погодили, все, о, все, вже погодили, вже все буде добре, вже Франції рішили, що вже будуть дозволяти стріляти по Росії, вона все знає. Знає пані Олена і про американські літаки, і каже, дуже їх чекає. F-16. Так він називається. Ну вони то істребітелі, і так як були вони, дуже бистрі. Щоб вони так швидко свою роботу зробили, перевернувши, полетів. У перерві між новинами пані Олена прогулюється у дворі серед улюблених квітів. Секрет її довголіття, каже, простий – любити українців і Україну. Всі люди мені добрі, всі люблять. Всім допомагаю, чим можу. Отаке в мене, таке сердечко в мене. Але найзаповітніше її бажання – дожити до того дня, щоб написати у своєму щоденнику довгожданне слово «Перемога». Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельниччина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Ну що ж, бажаємо довголіття обов'язково Олені Органісті з Хмельниччини, обов'язково дочекатися перемоги. І сподіваюся, що й привітаємо її особисто із століттям. А зараз передаю слово моїм колегам, ведучим 1+1, Максим Сухенко, Наталка Островська підхоплюють марафон. Масичок, як сказала. Масичок, бачите, я ще тут не так ясно мислю, як наша героїня сюжету. А це буває тільки перед відпусткою. Гарна відпустка, Солечка. Отже, які у вас далі будуть теми для розмов? Завтрашній саміт, вчорашня угода про безпеку і сьогоднішня G7. Будемо навколо цього. А почнемо з військового експерта, що відбувається на фронті, поки вони всі говорять. Чекаємо, ну і оновлений випуск ТСН о 19:00. Слава Україні! Героям! Слава!